дивіться, це пральний порошок, шампунька, це мило рідке. Селяни Кочубеївської громади на Херсонщині отримують пакети з продуктами та засобами гігієни. Усе це щойно привезли із Рівненщини. На машині? Григорій живе сам, каже, під час окупації рашисти поводилися в його селі, мов озброєні дикуни. І по груді танки, два БМП теж прийшло. І ото так, он як гетнуло, те вікно, те ти вибихнуло машину, ну, через дорогу. Надовго окупанти тут не затрималися. За два тижні їх вигнали українські воїни. Та навіть після ганебної втечі загарбники все одно не дали людям жити спокійно. Села частенько обстрілювали. Була хата розбита, криша була побита у кухні і в хаті. Заборону ж, бачите, побити, і сарай побити, і все побите. А цей дім снаряди просто прошили наскрізь. Один і досі стирчить у підлозі. В нашу хату влетів град. За 3 секунди ми встигли опуститись в підвал. Повністю дах знесений, повністю вікна вибиті були, стеля пробита навскрізь. Загалом на території Кочубеївської громади від ворожих ударів постраждало понад 100 будинків. Допомогти місцевим із ремонтами взялися добровольці із Рівненщини, з Полісся на Херсонщину. Вони також привезли будматеріали – дошки, шифер, скло. Ми вже отримали значну частину будівельних матеріалів. Перші бригади вже приступили до відновлення будинків наших мешканців. Ми безмежно вдячні Рівненщині. Тому що вона дійсно підставила своє плече в цей тяжкий період Херсонщині і нашій громаді. До збору допомоги долучилися всі громади Рівненщини. Зібрали понад 600 тонн необхідних речей. А добровольці, які відправилися на південь, уже взялися за роботу. Ми ріжемо скло. Наші є земляки старого села встановлюють скло, тому що окна не такі, ну, старі, маленькі скла. І разом трудимося нашою областю, нашим районом. Рівненщина відповідає за 3 громади. Це Кочубеївська громада, Білозерська і район міста Херсон. Тільки в Кочубеївській громаді ми маємо відновити 124 будинки, які пошкоджені. Сьогодні задача номер один – відновити спроможність деокупованих територій. Будинок Григорія добровольці вже полатали. З усіма роботами впоралися буквально за день. Приїхав з Рівненщини, хороші хлопці. Демонтували кришу. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.